Якщо вам потрібен короткостроковий кредит в Канаді до року з низькими відсотками, ось рішення Cash Advance – це послуга, яка дозволяє зняти готівку з кредитної картки. Є картка MBNA TrueLine Mastercard, яка дозволяє скористатися Cash Advance на дуже вигідних умовах. Коли ви знімаєте гроші з цієї картки, стягується комісія 3% від суми зняття, але протягом року відсотки за цією карткою 0. Після року процентна ставка підскакує до 25% і вам бажано погасити борг до цього часу. Або, якщо потрібно, взяти другу картку, щоб покрити Cash Advance з першої. Важливий момент – якщо ви плануєте скористатися цією пропозицією, ні в якому разі не використовуйте цю картку для інших цілей, окрім як для Cash Advance. З усіма питаннями звертайтесь до MBNA, ми не продаємо цю картку, але можемо дати багато корисних порад зі світу фінансів у Канаді. Деталі на сайті artemfinancial.ca.